Одещина без електропостачання. 25 березня ворог здійснив атаку дронами по енергосистемі. В тому числі була знеструмлена Южненська громада. Як повідомили нам у міській раді, ремонтні роботи тривають. Їхня швидкість залежить від погодних умов. Зранку дощило. Це унеможливило роботу спеціалістів. З 12 до 3 взагалі не було ніякої електроенергії, але ж десь у 3 години стало на підприємство критичної інфраструктури подаватися, в 4 ранку подали опалення і у 6 годині відновили водопостачання. З водопостачанням вийшло це більш довше, за що того, що припортовий завод теж був знеструмлений і вони не могли приймати наш стоки, тому ми обмежили подачу води для того, щоб Одеський припортовий завод зміг приймати ці невеликі об'єми, які були у нас за ніч. Графіки відключення електроенергії наразі не діють. Підприємствам, закладам та установам довелося застосувати генератори. Лікарня працює, дитячі садки сьогодні працюють, школи не працюють, тому що діти на канікулах. Дитячі садки працюють, 50% від тих загальної кількості, які приходили, що сьогодні 50% прийшли в дитячий садок. Харчування буде, вихователі є, все нормально, будемо працювати, є дизель-генератори. В управлінні житлово-комунального господарства нам повідомили, що спеціалісти сподіваються відновити електроенергію до вечора. Проте ситуація в енергосистемі країни і надалі залишається вкрай важкою. Споживачів наполегливо просять економити електроенергію.